українці мали змогу зануритись у хвилю фанку, ф'южену та реггі. У столиці свій довгоочікуваний лайф відіграв гурт «Сансей». Хлопці представили як перевірені хіти, так і композиції зі свого свіжого студійника «Легко». Ну а Гутен тим часом поспілкувався з незмінним лідером колективу – Андрієм Запорожцем. Раніше він був відомий слухачеві як соліст дуету «П'ятниця». Та з моменту розпаду групи минуло вже 5 років. Цікаво, чи досі проекти порівнюють та плутають. Ні, я на самом деле не против. Это как воспоминание. Пятница, здорово, почему нет? Mais non, tu sais, quand ça arrive à mon temps, j'ose en main que les temps américains. Не знаю, мне кажется, сейчас новый этап такой классный. Скоро, перестану сравнивать. Я вот чувствую, сейчас как раз созревают какие-то такие песни, которые, скажем, будут на другом немножко уровне. Що ж, можливо, і справді вже незабаром на гурт чекає загальне визнання. Принаймні, хлопці роблять для цього усе можливе. Цілий рік вони працювали над новим альбомом. Записали дуети з бруклінським музикантом Джоном Форте, а їх гастрольний графік розписано на декілька місяців уперед. Я тільки сьогодні прилетів, одразу з самоліту приїхав сюди. Зараз такий графік, що, в общем, дуже багато роз'їздів, і ми далі їдемо в тур зараз. Что был такой перерыв небольшой. Вот мы буквально сейчас на саундчеке репетировали, честно говоря. Хотя так, наверное, не должно происходить, но так бывает. В ближайшее время запишем песню с Димой Шуровым. Мужчины забыли, как грациозны подтяжки. Мы ее придумали уже, как бы... Это была его идея, вместе мы ее сделали, и получилось очень круто. И я на самом деле очень счастлив, что у нас так все как-то круто получилось, легко. И, не знаю, ну, я считаю, он один из самых талантливых на Украине музыкантов сейчас. До речі, Гутен помітив Шурова і серед глядачів концерту. Мабуть, піанобой прийшов підтримати колегу. А от новий сингл нам поки що почути не вдалося. Та й не будемо випереджати події. Наслаждення краще прямо здесь і зараз отримати.